Загальна анатомія центральної нервової системи. Ну, перше, що я вам хочу активно говорити про нервову систему, це перше прізвище. Запишіть собі і запам'ятайте, Володимир Олексійович Бець. Це один із завідувачів кафедри анатомії університету Святого Володимира. Зараз це кафедра анатомії Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Ця людина працювала на кафедрі, і він відкрив гігантські пірамідні клітини Беца. Тобто ці гігантські пірамідні клітини Беца, фактично знають у всьому світі про їх особливості. Це клітини Беца, це гуматергічні пірамідні нейрони п'ятого шару кори півкулі великого мозку, і якщо говорить про головний мозок, то це цифра 6, дуже популярна, там багато шестірок в мозку. Тобто, можливо, хтось із вас зараз почне вивчати нервову систему і поступово буде записувати, які складові в нервовій системі, в тому числі в центральній нервовій системі, головному мозку мають 6 складових. Тобто, ось така клітина розташована в п'ятому шарі, а шарів кори півкулі великого мозку 6. Ось, вперше в 1874 році їх описав Володимир Олексійович Бець. Ось, і це прізвище відомо у всьому світі. Якщо ви коли-небудь будете на кафедрі анатомії або морфології, або ж цитології, ембріології в будь-якій країні, ви скажіть, що ви зараз навчаєтесь в університеті, де працював Володимир Олексійович Бець, і до вас по-іншому вам будуть ставити багато запитань. Дуже цікава історія його життя, що він робив і як він популяризував саме українську науку. Ось, тобто ми ще до нього повернемось, і якщо ви продивитесь, наприклад, по центральній нервовій системі саме про локалізацію функцій в корі, там є дуже багато інформації і про нього, де він народився, що він робив, як він жив і все таке інше. Ну, а сьогодні про нервову систему, як я вже сказав, якщо нервова система і Київ, і Україна, то це обов'язково треба згадати Володимира Олексійовича Беця. Тобто, це найвідоміша людина в світі з вивчення гігантських, взагалі, нервової системи. І він описав ці гігантські пірамідні клітини, вивчаючи мозок. Власне кажучи, у всьому світі ці клітини називаються гігантські пірамідні клітини Беца. Тобто, якщо англомовний підручник, Бец, Целс присутня, і там єдине таке прізвище Беца, як ніби він за походженням далеко не українець, так? Ну, перша асоціація – це ніби Австрія, Німеччина і таке інше. Але Бец – це козацьке прізвище, українське козацького роду. От, можливо, хтось є присутній з Чернігівської області? Є? Чернігівська є. Чернігівська, так. Місто Остер. Є хтось, може, з міста Остер прямо? Ні? От, але я там був, і він народився в місті Остер Чернігівської області. Тому чернігівчани, да, як сказати, будьте горді за вашого земляка, він відомий у всьому світі. Нервова система, вона поділяється на центральну і периферійну, в свою чергу центральна на головний мозок та спинний мозок, і периферійна на нерви та вузли. Якщо сказати ширше, то ці нерви і вузли в периферійній нервовій системі – це будуть черепні нерви, 12 пар черепних нервів, і також багато різних асоціацій, як запам'ятати 12 черепних нервів. Знову ж таки, на каналі є, як у вас буде, наприклад, лекція або практичні заняття по черепним нервам, дуже раджу вам продивитися по черепним нервам. Там є різні схеми, які використовуються в світі для того, щоб запам'ятати назви, асоціації з функцією і таке інше саме черепних нервів. Спинномозкові нерви, частково ми з ними сьогодні познайомимося, шийні, грудні, поперекові, крижові та куприковий нерв, і автономний відділ нервової системи, це вже буде складова самої периферійної частини нервової системи. За топографічним принципом нервову систему умовно ділять на центральну та периферійну. Центральна складається з головного та спинного мозку. Дещо я буду повторювати
декілька разів для того, щоб ви на все життя це запам'ятали. Периферійна нервова система, вона складається з черепно-спинномозкових вузлів, автономних або вегетативних вузлів, черепних нервів і спинномозкових нервів. Тобто, якщо нерви, то черепні і спинномозкові. Черепні, вони виходять на рівні стовбура мозку і в ділянці черепа, але є такі, що досягають аж черепної порожнини. От. Спинномозкові, ну це вже інша історія, це вже ті нерви, які відходять від спинного мозку на рівні сегментів спинного мозку і забезпечують інервацію тіла людини. В свою чергу, ну якщо дивитися на сагітальний розріз головного мозку і ось тут частина спинного мозку, є чітка межа між головним та спинним мозком. Це межа описана в трьох варіантах. Перше, це буде форамен магнум в осах цепіталі. Друге, це перехрестя пірамід в ділянці довгастого мозку. І третє, це вихід першої пари спинномозкових нервів. Ну і відповідно, цей вихід першої пари, він буде забезпечувати те, де буде поділятись, відмежовуватись головний мозок від спинного мозку. В свою чергу, наприклад, ми вже говорили про цифру 6 в головному мозку. Одна із складових – це 6 часток головного мозку. Наприклад, класично завжди називають по асоціації з кістками лобова частка, тім'яна, скронева та потилична. Але плюс 2, які тут не видно, це якщо розширити, розітнути ось ці ділянці, ці виразні лобову та скроневу, всередині буде острівцева частка. Крім того, обов'язково запам'ятайте вже сьогоднішньої лекції, що є ще лімбічна частка, це льобус лімбікус, яка вже буде знаходитись всередині біля стовбуру мозку. Якщо образно показати, це ось ці звивини, які ось тут розташовані біля цингуля. В свою чергу, дуже цікавий мозок взагалі у всі часи був, для того, щоб розуміти будову саме головного та спинного мозку, ну треба, крім класифікації топографічної, пам'ятати, що є вегетативна і анімальна нервова система, це вже за функціями, власне кажучи, поділ. В свою чергу, вегетативна нервова система відповідає за гомеостаз. Гомеостаз – це підтримання сталості організму, так? Ну, відносної сталості, можна так ще сказати, регулює обмінні процеси в органах і тканинах, інервуючи всі нутрощі, серце, гладенькі, частково посмуговані м'язи і трофічна функція також присутня, трофічна, тобто жилення, так? В свою чергу вона поділяється на симпатичну, парасимпатичну, от, а вже анімальна, тобто яка? Соматична, сома – це тіло, так? Регулює переважно функції вольових рухів, зв'язує організм із навколишнім середовищем і нервуючи головним чином сому органи чуття. Тобто, вже що значить вольовий? Людина захотіла і здійснила певні функції, так? От, крім того, ну, варто пам'ятати, звичайно, моменти, де розташовується як частини центральної нервової системи. Ну, перш за все, головний мозок, він буде розташовуватись де? В порожненні черепа, так? Щоб певну локалізацію різних структур стовбура мозку, ділянок головного мозку, мозочка, все це дуже легко вкладається в те, що вже ви вивчили, це в кісткові структури порожнина черепа для головного мозку, порожнина хребтового стовпа, хребтовий канал для спинного мозку. В свою чергу, звичайно, всі функції, які забезпечує діяльність центральної нервової системи, саме головного мозку, вони представлені в різних відділах, різні функції. Це локалізація функцій перипікуль великого мозку. Завдяки тому, що людина може говорити, мало того, що людина може говорити, інша людина повинна розуміти те, що вона говорить. От, крім того, органи чуття, зору, вони також, тобто органи сенсорні, да? Вони також пов'язані саме з діяльністю мозку, і кірковий кінець кожного аналізатора, він локалізований в корі півкулі великого мозку. Ось, звичайно, дуже важливий момент в тому, що
є внутрішня будова головного мозку, мається на увазі біла і сіра речовина. Сіра речовина, як ви бачите, розташована на периферії, якщо зробити розріз. От, і, але є і всередині, тобто сіра речовина вона представляє не тільки ядра на периферії, але є ядра всередині білої речовини в структурах мозку. Крім того, є похідні центральної нервової системи, які похідні головного мозку, які будуть представляти, наприклад, базальні ядра плюс похідні – це гіпофіз і шишкоподібна залоза, які будуть пов'язані, але вже відділяються в ендокринні залози. Ну і відповідно, людина завдяки майстерності може грати на піаніно, може розмовляти, люди можуть розмовляти і розуміти один одного завдяки тому, що вони спілкуються в одному середовищі, знають мову. Ну і крім того, важливі методи візуалізації цих нервових структур. В свою чергу, звичайно, дуже важлива внутрішня будова, як ми вже сказали, і ця внутрішня будова вона представлена основним елементом нервової системи. Це є нервова клітина. Нервова клітина – це нейроцит або нейрон. Нейрон – це клітина, що має ядро, тіло, от ядро, тіло клітини, відповідно, навколоядерний перикаріон, один або більше відростків. Ось, в свою чергу, ці відростки представлені аксонами і дендритами. Дендрити більш короткі в порівнянні з аксоном і, звичайно, широко розгалужуються. В свою чергу, нейрони за функцією поділяються на чутливі, вставні і ефекторні. Ось, мультиполярні, біполярні, але тут показані саме чутливі, мультиполярні і рухові нейрони, і чутливий нейрон, руховий, чутливий. Ви бачите, навіть зовні вони зовсім по-різному, можна їх ідентифікувати. Ви бачите, є різне розташування тіла і таке інше. Залежно від подразника розрізняють рецептори, тобто це кінцеві або з іншого боку це початкові ці структури, які розташовані, наприклад, у шкірі, так? І залежно від подразника розрізняють механорецептори, терморецептори, це будуть теплові і холодові, барорецептори, хемо- і дистанторецептори. Ну, зрозуміло, що дистанторецептори – це слухові, зорові та нюхові. Рецептори також поділяються на екстеропропріо і інтерорецептори. От, вони, залежно від місця виникнення подразнень, розпізнають такі відповідно види чутливості, як екстероцептивна, пропріоцептивна і інтероцептивна. Екстероцептивна чутливість, наприклад, поділяється на поверхневу та дистантну. Якщо дистантна, то це буде слух, зір і нюх, а поверхнева – це біль, дотик, температура. В свою чергу, дуже важливий момент, звичайно, як вони виглядають схематично, це також курс гістології в деякій мірі, але тут схематично типи рецепторів шкіри ось представлені в різних ділянках. Ну, наприклад, можливо, хто знає, що це за тільце. Це тільце Пачіні, якщо ви, можливо, забули, так? Тільце Мейснера, рецептор волосяного фолікула, колба Краузе і нервове сплетення рогівки ока. Як ми вже сказали, дуже важливий момент – це, звичайно, локалізація в шкірі різних елементів, як вона буде поєднана, ця іннервація шкіри, через зону Захарінегеда, через дерматоми і взагалі вся шкіра, ну, фактично, це відзеркалення того, що відбувається і в тому числі всередині організму, особливо ті ділянки, які ще контактують із слизовими оболонками внутрішніх органів і таке інше. Ну, звичайно, органи чуття, які тут представлені також. Життєдіяльність організму, вона побудована на основі рефлексів. Термін сам рефлекс, від латинського слова рефлексус, це зворотній рух. Тобто є таке поняття фідбек. Да? От фактично це рефлексія. Тобто рефлексія – це те, як ви зреагуєте на те, що зараз відбувається.
Вів свого часу термін рефлекс Декарт. В теперішній час під рефлексом розуміють здійснені при участі нервової системи реакції організму у відповідь на подразнення, що надходять з зовнішнього або внутрішнього середовища. Тобто можна сказати, що рефлекс – це відповідна реакція організму на подразнення рецепторів, яка здійснюється за рахунок саме нервової системи, тому що в кінці кінців є подразнення рецепторів, але це передається в ділянку спинного мозку, далі аналізується в головному мозку. Слід зазначити, що будова рефлекторної дуги відображає типи філогенетичного розвитку даної реакції, ну і анатомічним базисом рефлекторної дуги є ланцюг нейронів. Тобто тут важливий момент, що окремий нейрон функціонально неспроможний. От, обов'язково повинна бути, ну, як мінімум, проста рефлекторна дуга, вона складається з двох нейронів. Це еферентного, який розташований в чутливих черепних або спинномозкових вузлах, та еферентного, який розташований в рухових ядрах або вегетативних вузлах. Досить часто між двома зазначеними ланками буває ще декілька вставних проміжних нейронів. В цьому випадку рефлекторну дугу називають складною, тобто якщо є вставні, то це вже буде складна рефлекторна дуга. В вегетативній нервовій системі рефлекторні ефекти можуть мати місце і при наявності лише одного нейрона, так званий аксон-рефлекс. От. Ну, важливий момент в тому, що саме дуже часто порівнюють проведення нервового імпульсу із проведенням електричного струму. Це не є вірним, тому що фактично кінцеві елементи в ділянці пресинаптичної і постсинаптичної мембрани, вони не дотикаються один до одного, і це дуже важливий момент для розуміння того, а що ж відбувається, власне кажучи, це хімічні речовини діють так, що передається нервовий імпульс у вигляді ось таких хімічних структур до іншої постсинаптичної мембрани, і відбувається нервовий імпульс безпосередньо. Розрізняють хімічні, електричні та мішані синапси, в свою чергу. Хімічна речовина з'єднується з хімічними рецепторами на постсинаптичній мембрані і передає ефект стимулу наступній клітині в ланцюгу. В зв'язку з цим ця речовина дістала назву нейротрансмітера або медіатора. В центральній нервовій системі сіру речовину, субстанція грізеа, її ще називають, і є біла речовина, субстанція альба, white and gray matter in English, так? Сіра речовина виглядає сірою, або вона в основному складається з тіл нейронів, які містять пігмент і органели. На поверхні великого мозку і мозочка тіла нейронів утворюють безпережний шар, який називається корою. Тобто кора півкуль великого мозку – це та кора, яка утворена сірою речовиною. Глибоко в спинному мозку тіла нейронів об'єднуються в клітинні групи, діставши назву ядер. Ядро є доволі компактною групою тіл нейронів, і вони більш або менш схожі за будовою функцією, розташовані в межах центральної нервової системи. Вузол гангліон є подібною групою тіл нейронів, які розташовані за межами центральної нервової системи. В свою чергу, біла речовина складається з відростків нейронів, оточених нейроглією та мієліном. Про це ми зараз ще згадаємо, що таке глія. Ось і мієлін, із грецького слова «мієлос» – мозок – це жирова субстанція, яка дає білий опалисуючий колір. Питання, що таке, що означає слово «опалисуючий»? Можливо, хто скаже, прокоментує. Ну, дуже просте порівняння, я думаю, більшість із вас бачили мультфільм про Унку. Така ведмедик, «Сєверне сіяння». Знаєте? Знаєте, що таке «Сєверне сіяння»? Північне сяйво. Так. Так, ну прекрасно. Якщо ні, то домашнє завдання сьогодні після лекції знайти в Ютубі там чи десь в інтернеті. «Унка» називається мультфільм. Подивіться, вам сподобається. Якщо ви його ніколи не бачили, покажете своїм сестрам, братам. І зрозумієте, що відблиск в небі у вигляді різних кольорів – це є, власне кажучи, опалисуючий характер або колір. О, тобто, якщо взяти спинномозкову рідину, наприклад, в пробірку, і подивитись на неї
на світлий колір, вона буде в нормі трошки відбивати різними кольорами, як кристали, які відбивають різного форму, різного кольору такий характерний відблиск. Ось, в свою чергу, сіра і біла речовина головного мозку і спинного розвивається з ектодерми. Тобто це ембріональний розвиток, ви пам'ятаєте, є екто, мезо і ектодерма, крім того, є мезенхіма між цими структурами і таке інше. Незважаючи на це, нейрони центральної нервової системи мають опору або забезпечують клітини нейроглії, або прості гліальні клітини. Тобто глія – це перекладається клей, запам'ятайте. Тобто це ті структури, глія – це те, що знаходиться між різними утворами нервової системи, між тілами, між волокнами і таке інше. Два типи клітинної будови нервової тканини – це нейрони і нейроглії. Нейроглія, в свою чергу, утворена клітинами Швана, супутніми астроцитами, олігодендроцитами, мікрогліальними клітинами, епендемоцитами. Астроцити, наприклад, основна функція, структурна і основа, структурна основа і відтворення, регуляція іонів, живлення. Олігодендроцити, вони менші за будовою, ніж астроцити, і продукують мієлін в центральній нервовій системі. Мікрогліальні клітини, приписують фагоцитоз під час інфекції або травми, їх велика кількість. Епендемоцити виставляють шлуночки і центральний канал. Це ті структури, в яких знаходиться вже спинномозкова рідина і циркулює. В деяких ділянках вони вічисті. В свою чергу, клітини Швана і периферійні аксони відповідальні за мілінізацію, але оточують всі клітини периферійні. Ось, беруть участь в відновлюваних механізмах після травми. Термін «глія», як я вже сказав, це дослівний приклей. Він був введений в 1848 році визначним німецьким патологом Рудольфом Бірховим, який запропонував його для опису проміжних між нейронами ділянок, вважаючи аналогічним сполученням тканині. Фактично, це те, що цементує і склеює. Якщо подивитись на справжній мозок, який довгий час знаходиться в формаліні, елементи саме глії будуть порушені, і там будуть вже видно в кінці нервові волокна, які у вигляді аксонів і дендритів. В свою чергу, ось вони мієлінові, безмієлінові, периферійні нервові волокна. Ось, і як ми вже сказали, нервова система, вона саме центральна її частина, це спинний і головний мозок. Головний мозок в ділянці порожнини черепа. Головний мозок складається з шести частин. Про головний мозок також більш деталізовано, це на майбутнє, або ж ви можете подивитися там багато відео по будові саме головного мозку також. В свою чергу ми сьогодні з вами частково проговоримо про спинний мозок, про його основні відділи. Ну, перш за все, звичайно, як і будь-яка структура центральної нервової системи, в тому числі мозок, спинний мозок, в свою чергу, має такі утворення на зовнішній будові, як стовщення, мозковий конус, передня середина щілина, борозни, канатики, це вже канатики, це внутрішня будова, так? Це все представлено ззовні або всередині, на розрізі. Ну, перш за все, варто запам'ятати те, що будова спинного мозку, вона характеризується сегментністю. Якщо спинний мозок, перша асоціація у вас повинна бути сегмент. Він складається з гомоморфних, тобто подібних один до одного частин, сегментів, кожен з яких зв'язаний нервовими провідниками з певним сегментом тіла. В спинному мозку виділяють 8 шийних, 12 грудних, 5 поперекових, 5 крижових і один куприковий сегмент. Про що це говорить? От є певна відмінність між будовою хребтового стовпа, так? Якщо говорити про шийні хребці, то їх скільки? Правильно, 7. От. І питання, чому ж така невідповідність? Тому що перша пара спинномозкових нервів, вона виходить, як ми вже сьогодні згадували саме в початку, на рівні між головним та спинним мозком, це в ділянці між першим хребцем і ос акципіталі. Тобто там буде виходити перша пара, а далі всі інші залягають міжхребцеві отвори. Якщо ви пам'ятаєте, на кожному хребці є інцизура vertebra superior, inferior, і разом вони будуть утворювати що?
каналіс форамен інтервертебралі, через який, власне, буде виходити оці спинномозкові нерви. Тобто схематично 8, 12, 5, 5 і, відповідно, один куприковий сегмент. В свою чергу, сегмент – це ділянка спинного мозку, яка дає початок одній парі спинномозкових нервів. Тобто, якщо дивитись на малюнку, ось це малюнок, показаний сегмент, один сегмент спинного мозку, запам'ятайте. В свою чергу, якщо дивитись на цей малюнок, це вже два сегменти спинного мозку. І це ви повинні чітко розуміти, що ось ця структура, а саме спинномозковий нерв, він буде виходити через форамен інтервертебраліс, тобто залишати саму внутрішню, сам хребтовий канал. Частини, ось вони частини. От, в свою чергу ж, звичайно, дуже важлива внутрішня будова по функціям. Тобто є симпатично-парасимпатична нервова система, і саме навіть різна локалізація ядер цих систем буде в спинному мозку. В свою чергу, крім зовнішніх структур, є внутрішні структури в спинному мозку. Всередині спинного мозку буде спинномозковий канал. Він, до речі, ну, якщо дивитися отут у дорослої людини, то на рівні десь 5-6 см нижче форамен магнум, він дорослої людини фактично заростає. Але в ембріональному періоді, в дитячому періоді, це дуже важливий момент, що там знаходиться спинномозкова рідина аж включно до останнього відділу, там, де розташований конус медуляріс. Що зараз ми про ці структури ще поговоримо. Спинний мозок, він є найбільш давнім відділом мозку хребетних. У нижчих тварин він більш порівняно розвинений в порівнянні з головним мозком. Спинний мозок, в свою чергу, знаходиться в хребтовому каналі, являє собою неправильне циліндричної форми тіло довжиною в чоловіків майже 45, в жінок в середньому 41-42. Чому така різниця? Тому що середній зріст або довжина тіла людини, які ще називають, відрізняється в чоловіків та жінок. От. В свою чергу, спинний мозок на початку він контактує, ну, в верхньому відділі контактує із довгастим мозком. І ось тут видно ромбоподібна ямка, це вже ділянка стовбуру мозку. В свою чергу, кінцевий відділ конус медуляріс, він представлений, дуже важливий момент, не в тому відділі, там, де знаходиться куприк, так, куприковий сегмент. А як ви бачите, ось тут на малюнку, наприклад, ділянці першого поперекового хребця буде закінчуватись спинний мозок. Тому це дуже важливий клінічний момент і питання на іспиті, і на ліцензійному іспиті КРОК, який буде складати після третього курсу. Один із питань може у вас зустрітися, де проводиться пункція спинномозкової рідини. І це пункція між третім і четвертим поперековими хребцями. Запам'ятайте, вводиться голка для того, щоб унеможливити пошкодження спинного мозку. Будь-яке пошкодження спинного мозку призведе до порушення функції. Парез, параліч і дуже складні ускладнення внаслідок цього. В свою чергу, частина спинного мозку, яка відповідає двом парам корінців, ще раз підкреслюю, два передніх і два задніх, з вузькою смужкою білої речовини, яка безпосередньо примикає до сірої речовини, утворює власний апарат спинного мозку або сегментарний апарат спинного мозку, або сегмент. А за новою міжнародною номенклатурою, це частина або сегмент спинного мозку. Ще раз підкреслюю, сегмент – це злиття передніх і задніх корінців, внаслідок цього утворюється спинномозковий нерв. Передні і задні корінці утворюється спинномозковий нерв. Зразу виникає питання, яка функція передніх, яка задніх? Запам'ятайте, ми повинні рухатись тільки вперед. І передні корінці, вони відповідають за другу чергу. Задні корінці, вони розташовані ззаду, і ззаду ці корінці мають чутливу функцію. Тобто, ну, тільки аналізуючи те, що ми повинні рухатись вперед, і те ж саме буде в корі півкуль великого мозку, якщо просто провести асоціацію, зараз я вам дуже швидко знайду малюнок ось, то оце центральна борозна, це гірус прецентраліс, а це гірус постцентраліс.
Варто сказати, що в Gyrus Pre-Centralis – це кірковий кінець рухового аналізатора. Саме тут знаходиться найбільше гігантських пірамідних клітин в п'ятому шарі кори півкуль великого мозку. І звідси будуть проходити імпульси для того, щоб вони продовжувались через спинний мозок до, через нерви до м'язів, і ми могли рухати. Тобто це вольові рухи. Кірковий кінець рухового аналізатора за центральна звивина. За центральна звивина – це кірковий кінець чутливого аналізатора. Тобто те, що забезпечує саме сенсорні системи. В шкірі аналіз того, що як реагують рецептори шкіри, відбувається за центральні звивини. Тобто я повторю, передні корінці рухові, передцентральна звивина – це кірковий кінець рухового аналізатора. Ось такі дві асоціації проведіть, і ви ще багато чого зможете поєднати із тим, що знаходиться спереду або що ззаду, які функції воно буде виконувати. Ось. В свою чергу, дуже важливе відношення сегментів спинного мозку до периферійної рухової і чутливої інервації. М'язи і шкіра верхньої кінцівки нервуються, як ви бачите, з п'ятої по восьмої та першої і другими частинами. Відчастково і другими грудними сегментами. Тобто тут вже йдеться мова про те, за що відповідають певні сегменти безпосередньо. Так? Якщо говорити про периферійну рухову чутливу інервацію, це м'язи і шкіра, верхня кінцівка, тулуба, пахвина, шкіра над пахвинною зв'язкою, нижня кінцівка, ділянка зовнішніх статевих органів, промежений і присередній відділ сідничної ділянки. Вони вже нервуються третій, п'ятий кожовими сегментами. Тут же містяться рефлекторні центри, наприклад, сечового опускання, тифікації та ерекції. І як ми вже згадували попередньо, що ерекція – це стан наповнення печеристих тіл як у чоловіка, так і у жінки, клітор або статевий член чоловіка. От, і це стан, при якому він збільшується в розмірах. Ось, є таке поняття як кінський хвіст. Кінський хвіст – це та ділянка, яка утворена фактично продовженням після конус медулярис на рівні перших поперекових рецепція. Волокна будуть йти далі і проходити через міжхребцеві отвори вже нижче першого поперекового хребця. Ось, ну і різні структури, наприклад, передня, задня, середина борозни на передній поверхні, на задній. Крім того, є сулькус постеро латераліс. Ось, це всі структури, які будуть утворені різними стовпами і канатиками, тобто тим, що розташоване всередині спинного мозку. Тобто сіра речовина, наприклад, буде забезпечувати зовні її велика кількість поділ на зовні на різні структури. Але варто пам'ятати, що, наприклад, в різних цих борознах виходять, якщо говорити про філя радикулярія радіцис вентраліс, тобто вентральні білки, ви бачите, що вона виходить частково з боку. Сулькус антера латераліс – це будуть виходити передні корінці, які будуть далі зливатися в спинномозковий нерв разом з тим, що будуть виходити з сулькус постеро латераліс задні корінці. От. Звичайно, біла речовина, субстанція альба спинного мозку, вона представлена вже аксонами нервових клітин головного та спинного мозку, які утворюють висхідні шляхи, чутливі аферентні і несхідні шляхи. Рухові або аферентні. Ну, як запам'ятати, що висхідні шляхи називаються аферентні? Дуже проста асоціація. Дмитро? А перша буква алфавіту, отже, верх. Да. Дуже, якщо ще простіше, дивіться на тих, хто присутній, мається на увазі хлопців на дівчат, і говорять, ах, яка жінка. Да? Тобто, ах, вверх. Емоція, вона вверх пішла. А еферентні, це, як кажуть, у відповідь подивились дівчата на хлопців. Да? От, ну, не на всіх, я в гарному розумінні цього слова. Це тільки для того, щоб будь-яка асоціація, якщо вона на все життя, вона можна це пояснювати іншим, як це відбувається.
Ну і різні пучки, різні шляхи. Тонкий пучок, пучок голя, клиноподібний пучок бурдаха. Чому варто знати ці назви? Тому що в клініці і в неврології ви будете зустрічати часто саме назви не на латині і не термінологічні, а будуть називати шляхи флексіга, говерса задній спинномозково-мозочковий. Це, наприклад, шлях флексіга, передній спинномозковий шлях говерса. Ну і, звичайно, якщо ви зустрічаєте це прізвище, можна зараз дуже легко. Раніше треба було йти в бібліотеку, дивитись, що це за людина. Зараз ви просто в інтернеті можете знайти інформацію про цих людей і додатково говорити про це. Ну, крім того, біла речовина передніх канатиків в основному утворює низхідні, передні, але низхідні шляхи. Ось. Чому? Тому що будуть рухові, да? Вони йдуть вниз, і далі виходять для того, щоб інервувати саме м'язи. При середньо в бічних канатиках проходять низхідні шляхи, ось. Ну, а далі в подальшому ми будемо з вами розглядати головний мозок, це ромбоподібний, середній, передній, або ж тих шість складових, якщо по різній класифікації говорити, які будуть утворювати саме головний мозок, ось, і я сподіваюся, що, можливо, ми ще в майбутньому з вами будемо зустрічатись. От. Я вам дякую за увагу і бажаю, щоб ви були в повних, в гарних емоціях і в гарному здоров'ї упродовж цілого семестру.